situation on the ground that is unfolding very quickly. Колись давно, у 2020 році, тобто життя тому, робив матеріал зі спростуванням розповсюджених міфів про армію та військових. Зрозуміло, що тоді його подивилось не так і багато людей, та й мої розповідні навички були менші. Хоча тема надзвичайно актуальна для суспільства України, та й загалом ви у коментарях про неї активно запитували. Тому зараз буду намагатись глибше розкрити вам те, чому ви можете відчувати ніяковість перед військовими, який армійці мають сленг, чому вам не варто стидатись перед військовими того, що ви не служили, якщо ви чоловік, та й яке відношення до армії має ЛГБТ. Заінтригував? Взагалі бачив багато коментарів щодо того, що вибачай, людоящуре, але не можу передивлятись твої старі матеріали російською. Це просто нестерпно. Якщо ви думаєте, що мене це ображає, подумайте ще. Я сам їх не можу переслуховувати. Настільки мені складно їх сприймати. Тому поступово буду доповнювати старі сценарії та переробляти українською. Так що у вас буде більш актуальна та розгорнута версія українською. Міф перший. Військові, селюки та невдахи. Історія цього міфу доволі контроверсійна. Основу міфу складає одразу декілька історичних відрізків та їх інтерпретація у пропаганді, а ще, як не дивно, минулі реальні події. Для нас, українців, значними є три відрізки часу і характерні події, які відбувалися протягом них. По-перше, період козаччини, період війська Запорозького, перший період української історії у близькому нашому сьогоденному суспільству вигляді. Чому? Бо, наприклад, він відкидав феодальну систему, хоча й на певний час, але відкидав, яка на той момент все ще була суспільно-економічною системою у Європі, і яка у дещо іншому вигляді, але діяла на теренах сучасної України. Також не забувайте про те, що перша конституція, як законодавчий акт, була створена українським військовим діячем і захищала права запорожців ще у 1710 році. Це договір зараз відомий під назвою Конституція Пилипа Орлика. Саме вона стала своєрідним прообразом багатьох європейських державних конституцій. У ній, як приклад, вперше був записаний принцип розподілу на гілки влади. Навіть Наполеонівський цивільний кодекс, як революційний правовий акт, з'явиться майже через століття у 1804 році. Але важливою деталлю саме нашого документа є чіткі рамки взаємовідносин між військовою козацькою старшиною та виборним гетьманом. Гетьман у тодішніх реаліях – це головнокомандувач всіх військ Запорізької Січі. По суті, частина Конституції була також прообразом Статуту Збройних сил України, основоположного документу вже нашого часу, який регулює взаємовідносини між військовослужбовцями. До речі, ремарка, якщо ви використовуєте поняття «гетьман» як образливе для президентів України, неважливо то першого, другого, третього, п'ятого чи шостого, ви передусім знецінюєте нашу історію та ідентичність. Не робіть цього, це ознака русні. І так, ви правильно почули, четвертого президента у нас немає, бо його позбавили довічного статусу згідно з ухваленим Верховною Радою законом. Це все до чого? Вам потрібно розуміти, наскільки важливе було військове право у відродженні незалежної України зараз. Насправді у нас, українців, військові юристи того часу створили прецедент написання договору, що регулював взаємовідносини між гетьманом, старшинами та козаками задовго до навіть французької революції, яка вважається поворотною у виборюванні своїх прав громадянами. Таких людей у наш час називають візіонери, аналітики, стратеги, які ніби бачать та втілюють майбутнє задовго до того, як його побачить уже суспільна більшість.
Тому тоді військові, вони ж козаки, показали рівень інтелектуальної переваги над іншими суспільствами того часу, що ніяк не можна інтерпретувати як щось недолуге, обмежене або тупе. Але нашим тодішнім сусідам такі вольності не дуже імпонували. Російській імперії, наприклад, це все не подобалося, бо сюрприз, на Січі жилось відносно вільно та непогано, якщо порівнювати з Московією. Не можна ж своїм кріпосним показувати приклад якогось іншого життя поруч, прямо перед очима. Тому згодом сталася трагедія знищення Запорізької Січі, про яку ми ще якось поговоримо окремо. Там, повірте, є про що говорити у розрізі пропаганди та військової психології. Якщо підсумовувати, це якраз початок міфу про тупих козаків і горілку, який почала розповсюджувати імперська пропаганда задля того, щоб зруйнувати Запорізьку Січ. Другий важливий період – імперсько-радянський. Про нього вже багато говорив в інших матеріалах та розборах. Достатньо сказати, що сержантський та офіцерський корпуси тих часів були заповнені етнічними українцями. І одразу скажу, не тільки тому, що ми якісь типу унікальні та суперові, ні. А все тому, що військова школа Азії, якщо її так можна назвати, переживала тоді занепад. Офіцери і сержанти із вже завойованих азійських регіонів Російської імперії були не такі популярні в імперських військах. Можливо, тому що вчились та воювали по застарілим правилам, а може ще з якихось причин. Наприклад, через імперський шовінізм або з релігійних міркувань. Тоді як українці були географічно ближчі до Європи, і тому, на щастя і на жаль, винятково гарно засвоювали різноманітні військові реформи, пов'язані з вогнепальною зброєю, лінійними полками та систематизованою гарматно-артилерійською справою. Це все вже, звичайно, більш пізні часи у складі тієї ж імперської армії. У цілому воювали дуже багато. Те ж саме, до речі, стосується і Польщі, бо її теж вічно хотіли загарбати то Російська імперія, то Німеччина у різних своїх іпостасях. Цікавий факт про польських військових тих часів. На окупованих частинах Польщі імперія створила окреме військо, яке переважно складалося з етнічних поляків. Але під час листопадового восстання 19 століття всі ці підрозділи перейшли на бік польського народу, а це 35 тисяч солдатів та офіцерів. Справедливо згадати те саме про Казахстан, але вже наближений до європейської гілки Великого Шовкового шляху, яку вони контролювали. До того ж, ми з ними споріднені через сірий клин. Так називали частину території, яку на території Казахстану заселяли етнічні українці. Ну і не забуваємо про рекрутську повинність, що фактично була військовим рабством з 1705 року по 1874 рік. Українці були повинні видавати ніби податок велику кількість молодих хлопців до лав армії імперії з кінця 18 століття. По суті, без українців не було б так званої великої імперської армії, тому що елементарно українці були одним із найбільших народів Російської імперії, на які поширювалось вже навіть не рекрутство, а загальна військова повинність. І перемоги, якими так пишається русня, аж ніяк не можуть бути заслугою лише їхніх пращурів. А ви досі думаєте, чому росіянці так хочуть нас у свій так званий триєдиний союз? Бо без нас вони м'ясо протухле, і вони це знають. Ну, значить, якби тільки пральна машинка. От ми були в одному з населених пунктів звільнених, заходили зразу за орками. Вони вивезли з одного, ну, такі середні українські, скажімо, таке господарство. Не багате, ну не бідне, ну таке середнячки такі. У них було аж 3 пральних машинки, 2 холодильники і 1 морозильна камера. Все це вивезли. Але найбільше мене вразили слова господарки, ну я її цитую, тобто, перепрошую за лексику, вона сказала: знаєте, що
що ці кляті виродки вкрали бабини труси і бюстгальтер, розумієте? От про що ми говоримо, розумієте? Вкрали все, розумієте, навіть літньої жінки, на що воно тобі? Воно вже ношене, воно вже випране 10 разів. Ну, тобто, я не можу собі уявити з гігієнічної навіть точки зору, навіщо красти спідня Для людини. бабушки, он бабушку любить. І знаєте, що ще Да. А жінці літній, ну це я цитую, знову ж таки, це була цитата. Цій літній жінці їй було дуже образливо, що якась потвора російська поперла її труси, перепрошую, і лівчика на Росію, де це буде невідома ще якась інша, розумієш, самка росіянина носити. От за це. Тобто тут нема де шукати логіки. Ну це дике, абсолютно дике плем'я, на жаль. Ну ми маємо не розглядати їх з точки зору цивілізації, розумієте? Тому що вони не такі, як ми, вони не європейці, вони інші люди. Тобто, розглядати їх з точки зору звичних нам категорій, це просто витрачати час, розумієте? А вже пізніше, у радянські часи, закріпився образ українців, яких було досить багато, та серед яких було майже 20% всіх героїв Радянського Союзу, як досить інтелектуальних, виважених та надійних офіцерів чи сержантів. Як говорила тоді сама русня, потрапити на сорочку до українця-офіцера у підпорядкування – нечувана вдача. Такий не буде знущатися та бездумно пускати в розход під час бойових дій. Цього, наприклад, не цуралися москалі, які вважали, що їхніх земляків якось занадто багато. Якщо підсумовувати цей період, радянський уряд робив усе можливе, щоб армія вважалася елітою, а тому українців туди заманювали всіма правдами і неправдами, спростовуючи міфи імперського часу і водночас створюючи нові. Які саме? Подивіться попередній майже 2-годинний матеріал про холодну війну та міфи армії СРСР. Третій важливий період – 90-ті і нульові. Це вже наш час, який могли застати і ви. Він характеризується звільненням української армії з-під нагляду та наказів СРСР, створенням ЗСУ. Але, на жаль, ми, українці, були наївні. Ми почали фокусуватися на цивільному житті, благополуччі, повністю забивши на армію. Ми вважали, що ніяких війн у новому часі в Європі вже не буде. Це, як і низка інших причин, посприяло швидкому згасанню армії. Майно розпродувалось, зарплати стали мізерні. Приймати туди почали без якихось важливих тестів та співбесід. Саме в цей час міф про неосвічених тупих селюків в армії почав набирати популярність. Одного разу один з підлеглих мені сержантів, який служив ще в нульових, розповідав, які були зарплати тоді. Зробив він це на очевидному показовому прикладі. Якось він перевів свою дівчину у ресторан. Заклад був середнього рівня, не дуже розпіарений чи дорогий. За один вечір він витратив майже всю місячну зарплату, а сиділи вони там лише 1,5 години, та не замовляли делікатеси чи найдорожчий алкоголь. От яке тоді було грошове забезпечення військовослужбовців. У цей же час, у нульові, Ерефія оклигала від кризи та почала задорого продавати свої ресурси. Стряхнувши пилюку із потертого комісарського плаща, колишні КДБшники почали робити те, що вони, на їх думку, гарно робили раніше. Інфільтрація та саботаж Україні, яку вони хочуть анексувати. Ви ж знаєте, скільки в нас виявилось зрадників та колаборантів за майже 9 років. Це робота ще тих часів. І так, вони також пропихували пропаганду про хуторських українських вояк, які ні на що не здатні. І не забувайте, чимала кількість людей нашого суспільства відчувала багато жалю та співчуття до людей, чиє життя було понівечене війною в Афганістані. Тобто загальна відраза до війни як нещодавнього явища та нездорова, але дуже вкорінена у свідомості суспільства асоціація. Військовий – значить хоче воювати, а значить погана людина. І все це в сумі, байдужість та відраза цивільного суспільства плюс робота агентури ФСБ зробило свою справу. Ми знову повернулись до часів, коли імперія хотіла поглинути Запорізьку Січ.
Міф зробив повне історичне коло на 360 градусів. Паралельно з цим пропаганда Ерефії почала вкладатись у дуже багато медійних російських продуктів. Усі ці безкінченні солдати, кадетство, фільми про Афган та Чечню, де вигадок про героїзм та подвиги було овердофіга. І звичайно, де було багато неправди. Для прикладу, наративи про те, що українська армія без русні, невдахи та нікому не потрібні. Прошарок за прошарком, дні, місяці, роки маніпуляцій та саботажу. Все це вело до розвалу нашої військової машини. Одного разу в Росії навіть помилилися у своїх розрахунках, бо вважали, що вже в 2003 році можуть вторгнутись в ослаблену Україну. Можливо, хтось із вас не пам'ятає конфлікт щодо острова Тузла. Тоді ми показали зуби і Русня відступила. Але вже у 2014-му вони підготувались та, отримавши нову, а точніше стару СРСРівську, перероблену Герасимовим військову доктрину, пішли в наступ. А що було далі, ви і так знаєте. Коротко кажучи, міф про тупих невдах і селюків в армії якийсь час мав під собою певну основу, яка в наш час культивувалася насамперед у період активної роботи ФСБ над знищенням ЗСУ із середини. У всі інші часи українці були визначними та сильними воїнами Східної Європи, а зараз безсумнівно є першою армією Європи як за потенційними, так і за фактичними показниками. Міф номер 2. Військові матюкаються, бо їм це просто подобається. Безліч людей, надивившись серіалів та кіно не дуже високої якості, а також згадуючи свої нечасті зустрічі з армійцями минулого, з апломбом та гидливістю стверджують: немає нікого більш матюкливого, аніж військові, тому вони й такі твердоголові. Що точно є маніпулятивним тейком. Так, насправді це продовження розвінчання попереднього міфу, бо все це комплексний ярлик свідомості щодо військових. Військових можна назвати соціально неадаптованими до цивільного життя, просто загальмованими, але ніяк не тупими. Так, різниця є. Роз'яснюю на найпростішому прикладі. Уявіть, що ви змушені переїхати в іншу країну, скажімо, Німеччину. Приблизно ті ж випробування, які будуть у вас, долає і людина під час переходу з цивільного життя до армії і назад, що зі свого боку веде до зміни мовного інструментарію. Порівнюємо. Мовний бар'єр. Перше, з чим стикається людина у новому середовищі – інша мова. Якщо раніше вона тісно не спілкувалася з носіями мови, їй доводиться звикати до чужого мовлення. Зрозуміло, що якщо людина зовсім не знає мову, вона має важко працювати, аби її опанувати. Навіть талановитій людині знадобиться тривалий час на засвоєння нової мови. А нет, сука, я буду по-русски, потому что я у себя дома, а вы ничего не сделаете, а я песни буду вам здесь русские играть, а потому что я в свободной стране, а мне никто не запретит, это моя страна, а раз почему здесь русский язык, Путин не монополизировал, сука, русский язык и наш. Хочу перемен, а я Цоя пою, а Цой был против режима. Не дивлячись на те, що в армії користуються тими самими словами, що й у цивільному житті, лексика, особливості стилю спілкування абсолютно різні. Навіть більше, в армії існують 3 відмінні один від одного, якщо їх так можна назвати, соціолекти. Застарілий радянський, старі службовці, небойові військові частини. Статутний сучасний, усі. Військовий жаргон, бойові та навчальні частини. І це лише вербальні нюанси. А є ще невербальні. Як вітати іншого військовослужбовця, як реагувати на команди, як поводитись у строю, їдальні, на полігоні, на бойових позиціях. Усе це різні ситуації. Наприклад, солдат звик у військовій частині до того, що йому треба вітати старшого по званню, прикладаючи долоню до скроні чи головного убору. Це стає чи не умовним рефлексом, якого не так просто позбутися. А ось на бойових позиціях такий жест вказує ворожому снайперу на офіцера, який є пріоритетною ціллю для знищення. Усе це досить складно і точно нестандартно. Необхідно десь відроджувати
року до 3, щоб уловити всі нюанси. Фактично, військовий, що тільки стартував, часто перебуває навіть у гірших умовах, ніж іммігрант у плані спілкування з оточуючими. А військовий, який звільняється, тим паче. Трохи далі поясню чому. Проблеми соціалізації. Ось приїхала людина до Німеччини. Закони та норми там інші, не такі, як в Україні. Наприклад, поведінка, що в нас вважається за донос, для них цивільний обов'язок. Насмітили ви на вулиці? Хопа! Пильний німець уже телефонує у поліцію і до вас уже прямує поліцейський для оформлення штрафного протоколу. Водночас ви все ще перебуваєте у вільному демократичному суспільстві. Вас обмежує лише закон. А ось армієць за замовчуванням не вільний. Він службовець. Його день чітко регламентований розпорядком дня, статутами, локальними наказами командира частини та підрозділу, окремими традиціями роду військ чи локальної військової частини. Трудовий кодекс для багатьох військових частин – папірець без будь-якої юридичної сили, адже є дисциплінарний статут, статут гарнізонної та вартової служби і так далі. Через це військовий часто не має інших соціальних контактів, окрім як із іншими військовослужбовцями, що звужує його соціальне спілкування до вузького кола визначених осіб. Він просто не має іншого виходу, окрім того, щоб підлаштовуватись саме під цих людей, незалежно від того, подобаються вони йому чи ні. Тому що він перебуває у авторитарно-ієрархічній структурі, а не у вільному суспільстві. А як ми знаємо, та ж специфіка мови залежить від тих, з ким ти переважно спілкуєшся. Проблеми з роботою. Як правило, емігрант у перший рік-два пахає на некваліфікованій фізичній роботі. Проте уже згодом, освоївшись, знаходить кращі пропозиції і поступово йде вгору кар'єрними сходами. Є свобода у виборі діяльності. А що ж військовий? Тут все неоднозначно. Загалом мало кого турбує, які в тебе є навички. Наказали солдату вчитись на сапера – вчиться. Сказали офіцеру писати службове розслідування – пише. І пофіг, що перший має правову освіту, а другий друкує текст одним пальцем з перервами. І так у всьому. Бо зазвичай вибору немає. Наголошую, мова йде про совкових офіцерів, яких все ще багато в армії. І я досі отримую повідомлення від інших військових у ЗСУ, які доводять, що совковість у макітерах в деяких підрозділах не зникла. І вона призводить до проблем, іноді критичних. А як ви знаєте, під час війни такі проблеми можуть призводити до непоправних втрат. Але благо, що зараз багато що змінюється. Колись після перемоги зроблю про це подкаст. Окремо додатково зазначу про ненормативну лексику. Ми вже говорили про це у матеріалі про психолінгвістику, але треба зазначити. Уявіть ситуацію. Прилітає снаряд на наші позиції. Кінетична та повітряна хвиля настільки потужна, що все хитається, деяких просто перекидає. Усе палає, всюди розруха, норадреналін качається організмом нереальним темпом. І тут досвідчений вояка, увесь в пилюці та контужений, речить. Хлопочок нікого не зачепив. Усі цілісінькі. Ну і гарненько. Ви собі так комунікацію під час бойових дій уявляєте? Поціновувачі моралі та гейтери матюча. Ні, він буде кричати «Кого й***ало нахуй? Цілі б***ь чи ні? У сука прильотки!» Так навіщо я це все, власне кажучи, розповідав? Для того, щоб ви усвідомили причини специфічних соціальних комунікацій військовослужбовців. Коли ви бачите, що військовий завмер зі скляним виразом очей у мирній ситуації, це не означає, що у нього в голові порожньо. Там активно борються дві моделі соціальної поведінки. Армійська, вбита йому у свідомість війною та армією, і цивільна. Привабливіша, але вона регресувала через тривалу службу. По суті, мозок намагається отримати від свідомості сигнал до дії, а свідомість цього сигналу не дає через поведінкові конструкти, що суперечать один одному. Це називається соціальна дезадаптація. Коріння проблеми у самій структурі побудови військового суспільства, отже це неможливо поміняти.
Як результат, будь-який військовий, який прослужив 2 і більше роки, або навіть півроку в обставинах активних бойових дій, може бути соціально дезадаптованим. Професійна особливість. Але ніхто про це особливо не говорить, бо на адаптацію потім потрібно буде виділяти гроші, або здійснювати дорогу реформу в армії. Такий собі секрет полішинеля в армійському суспільстві. Міф номер 3. Військові отримують багато грошей просто так. Так, розумію, можливо ви здивовані, але люди, які так вважають, все ще є в Україні. Ба навіть більше, я таких зустрічав. Скажу відразу, це розділ гніву. Гніву не на ворога, а на своїх. Більшість людей полюбляє створювати собі бульбашку комфорту. Якщо взяти ті ж соцмережі, ідеальний приклад. Самостійно створюєш собі стрічку, обираєш кого читати, не читати, можеш спокійно заблокувати для себе тих, хто суперечить твоїй ідеології чи принципам. І чесно скажу, я сам так замкнувся з 19 по 21 рік. У мене було кілька акаунтів, які я читав чисто, щоб розуміти, що там говорять і які взагалі настрої в інших бульбашках. Ну і все. Проблема такого підходу у певній кристалізації лише однієї думки, позиції. Ти починаєш забувати, що плюралізм за своїм визначенням означає, що будь-який альтернативно обдарований може висловлюватися сам і його підтримують такі ж інші або просто заблудлі. При цьому це не тільки про інтернет. Насправді взагалі відбувається треш. Бо в інтернеті сидять люди, які так-сяк ще відкриті до широкого спектру міжособистісних комунікацій. І ось деякий час тому мені довелось поспілкуватись з такими особисто. Як такої суперечки спочатку не було. Просто одна проста людина озвучувала свій потік свідомості на певний простір, на аудиторію. Знайшлася пара тих, що цей потік несміливо, але підтримали. Прямо класика. Простий народ страждає через ігри геополітиків і бариг. Ціни зростають через спекулянтів. Давно не чув це совкове слово. І нарешті, коли в мене бомбануло, військові не просто так воюють. Їм платять зараз величезні гроші. Дармоїди. Ймовірно, багато людей думають, що консолідація суспільства – це така собі імперативна штука, яка охоплює всіх і все в Україні. Ну, таке просто неможливо, що навіть найдурніші люди не усвідомлюють, що вони знаходяться на краю прірви, і все, що їх утримує від падіння – це армія, яка здебільшого складається з таких же людей, як і вони, тобто ще й емпатична складова. Так, звичайно, існують колаборанти та зрадники, та вони частіше асоціюються з маргіналами, а відповідно здається, що вони виняток. Тим часом проблема полягає якраз у тій самій бульбашці зони комфорту. Можете поспостерігати за такими людьми. Вони ніби живуть у зоні комфорту, яку мали ще за розпаду СРСР. Так, вони досі живуть десь там, у минулому, і залюбки спілкуються із тими, хто не суперечить цій ілюзії, а навпаки підтримує її. З психологічної точки зору це можна назвати захисним механізмом психіки. Проте, насправді, це свідомий вибір, причина якого – страх. Страх змін, страх невдачі реалізації, страх соціалізації в суспільстві, що трансформується. Ось тому і залишилися 25, 30, 40-річні на той момент 1991 року мужики ментально у 80-х роках перебудови, де начебто є яка-не-яка свобода слова та навіть блага. Але проблема в тому, що вони все ще бояться перейти кордон демократичних 90-х. Є чудовий приклад такої поведінки нашого українського письменника Тичини. У часи Сталіна його настільки настрашили можливі репресії, тортури і кара за антирадянські висловлювання, що навіть після смерті Сталіна, коли почалася хрущовська відлига, він начебто підписував свої листи, осяяний світлом Леніна і Сталіна, ніби захищаючи себе від можливих наслідків. Зрозуміло, що йому казали, що робити це вже не потрібно, але він продовжував перестраховуватись. До речі, це також одна із причин придушення інновацій та нових сфер діяльності – психології.
в СРСР не було, і зараз вона не потрібна. Терпимість і толерастія. Демократія неефективна, усе за вас будуть вирішувати. Комп'ютери, соціальні мережі і відеоігри – зло. Айтішники, аутисти, їх лікувати треба. Буквально цитата, яку чув від ментально-совкової жінки. І так далі. Це наслідок кристалізації у бульбашці та багаторічної стагнації на другій стадії прийняття, на стадії гніву або злості. Страх настільки великий, що просто не дає усвідомити рух суспільства уперед. Парадоксально, що всі ці страхи зараз не дають подібним індивідам їм усвідомити вже ті страхи та жахи, які відчувають воїни на фронті. Вони не розуміють ризики. Чому вони отримують так багато грошей? Ну, навіть не знаю. Певно, бо можуть потрапити в полон до рашистів, та їх живцем різатимуть, ампутуватимуть здорові кінцівки та геніталії. Немає слів. І, як не дивно, про велику зарплату всі пам'ятають ще з 2014 року. Хоча реальність полягає в тому, що я міг заробити вдвічі більше на цивільній роботі, просто відкусивши або зробивши білий квиток. Здоров'я вже тоді було не дуже, не кажучи про зараз. А саму зарплату, насправді грошове забезпечення, здебільшого витрачали на побіжні потреби, а також покриття витрат, яких ми не мали би, якби не армія та війна. І так майже всі військовослужбовці. Та й розмір грошового забезпечення підіймали поступово. Приклад, моє забезпечення за час служби змінювалось від 2,5 тисяч гривень до 12 тисяч гривень. Це без бойових. А потім, 2020-го, взагалі вирішили, що і так нормально, і заморозили зростання. Мене тоді в армії вже не було, але за хлопців та дівчат, які залишились, прикро. Будь-яка адекватна людина після новини «Наші воїни почали отримувати приблизно декілька тисяч доларів на місяць» у державі, що воює, зітхне з полегшенням. Та подумає, ну нарешті, леді та джентльмени. Будь-яка розумна людина усвідомлює ризики. Будь-хто тямущий розуміє, що на одну тільки реабілітацію після бойових дій піде у кращому разі половина всіх накопичень із цього забезпечення. Що ж тут ключове? У розумної людини є розуміння цього, а у застряглих у ностальгії за СРСР немає. Навіщо я це все насправді говорю? Ностальгія – доволі приємне почуття, яке безумовно іноді можна відчувати. Воно навіть може допомогти зменшити стрес, а ілюзорна бульбашка однодумців у зоні психологічного комфорту дає впевненість у власній позиції та підтримує самосвідомість. У той же час не дай вам ні біру занадто захопитись подібним, або об'єднати це все у цілісний симулякр і безмірно насолоджуватись цим. Ще раз скажу свою стару тезу, яку ви, можливо, чули. 5 стадій Кюблер-Росс – це гарний показник перевірки інтелекту і адекватності людини через сильний стрес. Якщо людина відносно швидко проходить через них на шляху до реального розв'язання проблем, то я б сказав, що на неї можна покластися, враховуючи інші критерії. Така людина приймає реальність і готова до її викликів, а значить готова покращувати світ навколо себе. З такими можна йти у розвідку. З іншого боку, люди, що стагнують і деградують, які десятиліттями можуть сидіти на стадіях заперечення гнів, щоб взагалі ніколи не вирішувати проблеми реальності, окрім як хіба що базових для мінімального виживання. З такими сісти на одному полі зграти соромно. І, звичайно, саме такі завжди будуть заглядати в чужу кишеню, продовжувати бути вічно невдоволеними і будуть мріяти про той час, коли все стояло, а трава була зеленішою. Військовий отримує гроші за ризик. Ризик війни, яка постійно нависає над будь-якою країною у будь-якій точці світу у будь-який час.
Як цивілізація ми не досягли рівня глобального об'єднання і не скоро до нього прийдемо, тому ризик є завжди. Існування ракової пухлини під назвою Росія – тому беззаперечний доказ. Те, що ви цю небезпеку можете не бачити або не бачили раніше, не означає, що її немає. Саме за це одержує гроші військовий. За те, щоб наражати своє життя на небезпеку, коли довкола розверзається пекло. Вот, ребят, пожалуйста, я израильтянин, гражданин Израиля, еврей, который родился в Украине, жил в Израиле, служил в Израиле, вернулся жить в Украину в 2014 году. Вот, пожалуйста, бурятский танкист из России приехал меня денацифицировать в моей родной стране. Вот этот вот биомусор, который в гражданской одежде, спизженной у людей в домах, вот, с поплавленными телефонами, с лутом, который он тут нажил, в гражданских носочках, походу женских каких-то. Вот это вот приехало нас денацифицировать, освободить нас от власти нацистов и подонков, и вот все, что они там лепят. То есть вы сумасшедшие, у вас, блядь, нет мозгов, у вас нет логического мышления, у вас отсутствует вообще напрочь какая-то честь и совесть. Вот это человек, который там родился 6 или 8 тысяч километров отсюда, азиат, 1,50 м роста, бурятский танкист, приехал меня, еврея, который вырос в Украине, денацифицировать. Пожалуйста. Вот так он закончил. И очень надеюсь, что так закончат и все остальные русские солдаты, которые будут сюда приезжать. Міф номер 4. Військові підтримують владу. Поширена помилка, яку спростовує для прикладу Білорусь, де були військові, які відмовлялися підтримувати Лукашенка у його прагненні всіляко сприяти Росії у її повномасштабному вторгненні. Наголошую, це не виправдання Білорусі в цілому. Вони здебільшого зафейлили відстояти свою незалежність. Тому з нелегкої руки поціновувача білоруської диктатури стали підпоркою для російського вторгнення, і ще не зрозуміло, до чого це їх призведе. Ми, українці, добре пам'ятаємо, як казали їм про коктейлі Молотова, на що білоруси переважно презирливо відповідали, що не будуть майданити, і в них взагалі мирний протест. Моя порада білорусам, котрі виїхали і донатили на ЗСУ: зберігайте електронні чеки. Це доказ того, що ви не підпадете під колективну відповідальність. Виник міф про підтримку військовими влади через декілька причин. Перша – легкість, з якою може бути застосований тиск на особовий склад корумпованими вищими офіцерами. У пострадянському просторі, за деяким винятком, вони змушують звичайних воїнів голосувати за правлячу партію або кандидата у президенти, а потім звітувати про це. Отже, навіть якщо воїн проголосував за диктатора, це не означає, що він так хотів. У нас так у часи Кучми та Януковича і називалося використання адміністративного ресурсу. Ну, я би проголосував за Янукевича. За Янукевича. За партію регіону. Я буду голосувати за партію регіонів. За Янукевича. Я голосував і буду голосувати. Партія регіонів. А я не знаю. За регионы? Да. Ну, тоже за регионы. Якунович. Ну, давайте за его. Ой, у меня один. Федорович. Федорович. Вы знаете, кто Федорович? Янукович. Конечно. А по Крыму за кого? Ой, ты же ни за кого. Друге – пропагування. Багато офіцерів замів по роботі з особовим складом повинні доносити до особового складу офіційну інформацію, затверджену на вищому рівні. Це буквально їх службовий обов'язок. Навіть якщо у воїна декілька джерел інформації, офіційно він однаково отримує на вранішньому чи вечірньому шикуванні. Третє. Офіційно військові не можуть агітувати один одного голосувати за ту чи іншу політичну силу або партію. Не жартую,
Це прямо заборонено статутами Збройних сил України. Тому навіть якщо військовий за опозицію, він про це багато не може говорити або критикувати чинну владу, а то ще догана прилетить. Наприклад, у моєму підрозділі часів АТО неформально я знав, що мої підлеглі хочуть голосувати за 6 окремих політичних сил у різних пропорціях. Про це говорили на курилках, згадували під час спортивної активності. А як ви знаєте, психолог завжди добре слухає. Як ви вже зрозуміли, насправді у будь-які часи не всі військові підтримують поточну владу у всьому. Але зараз ми консолідуємось заради перемоги. Тому у вас може виникнути відчуття, що всі військові повністю підтримують поточну політику коаліції Верховної Ради України та Кабінету міністрів. Водночас, імовірно, ви здивуєтесь, коли побачите результати голосування за політичні сили після перемоги. Міф номер 5. Жінки та ЛГБТ не можуть бути ефективними військовими. Дуже давно на цю тему робив окремий ролик. Коротко, зустрічав багато жінок успішних у бойових діях та службі. Стрільців, снайперів, медиків, навіть механіків-водіїв. Питання в тому, що їх кількісно менше, ніж чоловіків через консерватизм суспільства щодо жіночих соціальних ролей. У тому ж Ізраїлі і жінки, і чоловіки цілком нормально служать строкову службу. А також у нас також існує неформальний ценз на призначення жінок на деякі посади в армії. В основному це саперна справа, бронетанкова та піхота. Щодо ЛГБТ-представників теж саме. Те, що вони, як правило, відкрито не говорять про свою орієнтацію в армії, не означає, що їх немає. Є, хоч і небагато. Як і у звичайному суспільстві, коливається в районі 3-5%. Нічим не відрізняються від інших воїнів. Здебільшого стидаються розповідати комусь про свою орієнтацію. Але таким як автор відкриваються, бо я виняток. Тому що нормальний офіцер-психолог, до якого можна було підійти та розповісти про стрес як звичайним воякам, так і ЛГБТ-хлопцям-дівчатам. Без побоювань, що я почну їх критикувати, цькувати чи комусь розповідати. Але наразі з цим в армії загалом вже краще. На даний час у нас є ветерани, як жінки, так і чоловіки, котрі зробили публічний камінг-аут. Є окрема спільнота зі своєю символікою та сторінки у соціальних мережах. Можу припустити, що напевно, якщо брати ЛГБТ-спільноту в армії, маю на увазі ЗСУ, тероборону та Нацгвардію, це десь бригада по сукупній кількості військовослужбовців, а може й більше. Штатна чисельність бригади, до речі, коливається в рамках 5000 людей. Міф номер 6. Не служив, не мужик. Ми добрались до насправді топ-1 нашого списку. Міф, що мусує абсолютна більшість. Безглуздий у своїй суті. З розряду «не народжувала не жінка». Отже, перше, як той, хто відслужив більше 2 років на посаді офіцера, який не раз тривалий час був у зоні бойових дій, кажу, служба в армії а ніяк не впливає на ваш статус чоловіка. Ось ніяк, хоч трісніть. Більше того, якщо у вас немає чіткої мотивації служити, неважливо строково або контракт, ви для всіх військових навкруги при вступі на службу – головний біль. В армії не потрібні примушені рекрути. Це пережиток минулого. Офіцер не повинен бути нянькою для юрби 18-річок. Це неправильно і неефективно з фінансового боку. Оборона країни не стане міцнішою, якщо в армії буде багато м'яса. Подивіться на рашистів. Дуже допомогла їм кількість. Трупи по всей краине раскиданы. Короче, я думал, что Россия вторая самая сильная армия в мире. В мире, ё мать. Эта армия попала в Украину. Все, теперь эта армия нету. Где она пропала? Теперь у них мобилизация, твою мать. Мобилизация, то есть они берут резервная армия. А основная армия где? Где пропала основная армия? Где, ёпта? Армії потрібні вмотивовані професіонали з високою зарплатою та сучасною технікою. І знаєте, коли я зрозумів, що це істина, а не теорія? Коли я робив схожий ролик російською у 2020-му.
А росіянці в один голос кричали, що це не так, і вони завалять будь-кого м'ясом. Саме тоді я зрозумів, що навіть якщо вони до нас прийдуть, програють. Бо тільки це велика кількість м'яса є в їхній армії. Нічого більше. Інакше вони б вихвалялися технологіями або геніальним офіцерським корпусом чи ще чимось. Вони ж тоді вже підсвідомо все знали, що вони варвари і нічого більше, окрім радянського спадку у вигляді старої техніки і ракет, у них немає. І вони змусили себе повірити підсвідомо, що це чеснота, а не вада. Друге. Є безліч людей, які соціально не підходять армії, навіть якщо такі люди мають мотивацію служити. Люди, робота яких буде в 100 разів кориснішою у цивільній сфері. Той же Алан Тюрінг, який розгадав нацистський код Енігми, при цьому досліджував програмування, перші ЕОМ. Не втомлююся наводити цей приклад. А він, до речі, був представником ЛГБТ. От призвали б його служити звичайним лінійним піхотинцем. Здогадайтесь, як би це вплинуло на Другу світову війну. А жертви там були щодня колосальні. Третє. Є безліч альтернатив службі в армії. Те, як можна допомогти військовим іншим способом. Волонтерство, пожертва на медикаменти до шпиталю. Нарешті просто можна відвідати ветерана та висловити йому подяку. Вже не кажучи про те, що ветерани часто це люди, яких ви бачите щодня, хоч і не знаєте про їхній статус. Ми намагаємось не кричати про це, йдучи вулицею. Можливість допомогти є завжди. Питання у бажанні. Постійно повторюю, армія дуже специфічна і складна штука. Реально десь кожен 10-й зможе в ній прижитись. От я у минулому не зміг, хоча мені пропонували нормальні посади і можна було б залишитися, будувати кар'єру. А взагалі пам'ятайте, що кожна людина може допомагати армії своїм власним способом. Хтось донатить, хтось плете сітки, хтось готує продуктові набори, хтось все це возить напередок. Це нормально. Не породжуйте у своїй голові незмінні стереотипи. Вони можуть інколи допомогти вам у психологічному аспекті, але їх закріплення на соціальному рівні частіше веде до негативних наслідків, соціальної ніяковості, помилок сприйняття дійсної реальності та психологічного ефекту когнітивного дисонансу. Сподіваюсь, вам сподобався матеріал, а ми будемо завершувати. Канал вашої нібіріанської ящерки можна підтримати за посиланням у описі. На вибір 3 варіанти на ваш смак: Patreon, BuyMeACoffee та Donate.ua. Потім розрахуюся з вами класичними матеріалами про кризову та військову психологію з оглядами та розборами відеоігр. Звичайно, українською. Нагадую, що всі патрони мають можливість задати питання у коментарях під відео на Патреоні та в особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу та відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та панове вже підтримали канал. Шана та дяка. Підтримуйте україномовний YouTube. Вірте в ЗСУ. Все буде Україна.